Вітаю! Зараз новини на відкритому. У студії для вас працює ведуча Валерія Майна. Наша команда підготувала для вас актуальні новини і про події вівторка далі у випуску. Майже 200 слів за 20 хвилин у День української писемності та мови в Україні провели традиційний радіодиктант єдності, перевірили свою грамотність і дніпряни. У Дніпрі за підробку ковід-сертифіката затримали медика однієї з лікарень. В Україні тільки за 2 тижні за фальсифікацію документів відкрили понад 200 справ. Немає документа на навчання ЗАСІ. За наявності ковід-сертифіката або ПЛР-тести на Дніпропетровщині пускатимуть до гуртожитків студентів. Про це та інше більш детально. День української мови, День української нації. Упродовж століть наша мова зазнавала утисків, проте через заборони вона і стала однією з наймилозвучніших та лексично найбагатших. Щороку в Україні відзначають свято розвитку державної мови. 9 листопада вшановують і Нестора Літописця. І не дарма ці події одного дня, адже Нестор – послідовник фундаторів української писемності. Історія нашої Солов'їної та як легко перейти на українську, розкаже Лада Донець. Історія української мови починається з часів Київської Русі, коли злилися діалекти 3 слов'янських племен – полян, деревлян та сіверян. Дніпропетровщина з появою козацьких поселень у 16-17 століттях була пристанищем різних народів. Проте левову частку, а це понад 80%, становили українці, і говорили вони українською. Мовна ситуація змінюється з 18 століття. Українська починає зазнавати утисків з боку польської влади на заході та російської на сході. Далі нищити нашу мову продовжив Радянський Союз. В Дніпрі, і Дніпро тут не є виключення, це стосується всієї індустріальної південної і східної України, в містах говорять здебільшого російською мовою. Тому що місто – це окрема така субкультура тогочасного населення, і вона формувала власні цінності, власну філософію, ну і спосіб життя відповідно. Проживали тут представники багатьох націй, багатьох мов, і от мовою повсякденного спілкування в місті все здебільшого ставала російська мова. 22 роки Оксана Коваленко формувала думки російською. У 2019-му дівчина поїхала до Одеси з україномовним другом. Під час вікенду вирішила спробувати спілкуватись українською. Тоді Оксана збагнула – в Україні не шанують українську. Саме це і спонукало дівчину перейти на спілкування рідною мовою. В одному з тату-салонів, де я собі набивала тату, мені моя майстриня сказала – почувши мою українську, вона мені сказала, ви же в Одесі, говорите нормально по-русски. І тут в якийсь момент спрацьовує в голові, що щось не так. Проте нести українство в люди було непросто, зізнається дівчина. Змінилось і коло друзів, і самоідентифікація. Я починала з того, що я спілкувалась з касирами в магазинах, з офіціантами і з маршрутчиками, тому що там список слів, які ти використовуєш, він доволі невеликий. Я почала читати літературу українською, тому що це просто як поповнення слів і свого запасу. Курси української мови, україномовне оточення та постійна практика – це 3 кити для мовної незалежності. Сьогодні у світі 45 мільйонів носіїв української, але чимало самих українців не знають мови. Часто домінують або російська, або суржик. А зараз ми перевіримо у дніпрян, чи гарно знають вони українську. Добрий день, як правильно, вишиванка чи вишиванка? Вишиванка. А насправді це подвійний наголос. Но говорити по-українськи чи на українській? По-моєму, по-українськи. А правильно українською? Українською. Доберіть синоніми до слова «гарний». Хороший по-русски. А українською можете щось дібрати? Прекрасний. Прізвище другого президента України – Кучма. Ви знаєте, що означає слово «кучма»? Ні. Це висока кудлата шапка. Доберіть синоніми до слова «говорити». Балакати, деревенити. Українська у трійці слов'янських мов за кількістю мовців. А в сучасному словнику більш ніж 250 тисяч українських слів, зазначають мовознавці. Якщо взяти сучасний стан української мови, то можемо сказати, що є вже
певні зрушення. Дивіться, вже прекрасно володіють поляки, які приїжджають до нас. Вже володіють чехи, володіють серби. Рівень української мови серед інших країн зростає. Це буде залежати від нас, наскільки ми можемо нести свою інформацію. Століттями українська мова вважалась другосортною. Проте, якщо колись все сучасне, цікаве та розумне звучало російською, то сьогодні говорити українською – це принада. Лише генії спроможні перейти з однієї мови на іншу за кілька тижнів. Але ж хороша українська починається з поганої. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У День української писемності та мови провели традиційний диктант. Слідом за пам'яттю такий текст спеціально створив письменник Юрій Андрухович. Як писали диктант у Дніпрі, розкаже наша Ольга Величко. 199 слів за 20 хвилин. Таким був радіодиктант Національної єдності. Долучилися до нього і студенти та педагоги ракетно-космічного коледжу Дніпра. За партою викладачка фізики пані Наталія. Каже, востаннє писала диктант ще при вступі до університету. Зізнається, правила свідомо не повторювала, аби перевірити знання. Це був 2000 рік. А у мене була помилка, я знак оклику не поставила в кінці останнього речення. Ну, і ще якась помилка була, здається, тире. І я написала на, ну, в той час була 4-бальна система оцінювання, я написала на 4. Автор та декламатор диктанту цьогоріч – письменник та перекладач Юрій Андрухович. Наступне речення пишемо з абзацу. Послухаймо. Покинутий десь на галявині псевдокитайський павільйон. Застиглий танок гіпсових німф довкола рясно порослого асфоделями пагорба. Третьокурсниця коледжу Марина, як і ще майже сотня студентів, писала диктант онлайн. Дівчина каже, текст був легким, однак читали його доволі швидко. Я оцінюю свої знання десь по 5-бальній шкалі. 4. Дуже швидко надиктовували, не могла навіть швидко записувати, не те, що думати своєю головою. У коледжі всеукраїнський диктант у День української писемності та мови пишуть вже 7-й рік поспіль. Викладачі кажуть, незважаючи на карантинні обмеження, студенти охоче долучилися до флешмобу. В цьому, мабуть, і родзинка того, що не дивлячись на ситуацію, яка складається в нашій країні, люди долучаються і беруть участь в такі важливі для нашої держави акції, тому що, як говорить Ліна Костенко, нації впирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирає мову. Поки ми будемо цінувати свої мовні традиції, цінувати свою мову, говорити, спілкуватися, не боятися, брати участь в таких акціях, вона буде жити вічно. Якщо ви зранку не встигли написати радіодиктант, перевірити свої знання ще можна. Приймають тексти до 11-10 листопада. Диктант прослухати можна на YouTube, а після написання текст слід сфотографувати чи зробити копію. І відправити онлайн-варіант на електронну адресу, що бачите на своїх екранах. Авторський текст оприлюднять 11 листопада об 11-й. Хоч диктант і всеукраїнський, писало його по всьому світові. Ольга Величко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Новий коронавірусний антирекорд останньої доби від ковід померли 833 українця. Це найбільша добова смертність з початку пандемії. За даними МОЗ, минулої доби в Україні зафіксували майже 19 тисяч нових випадків коронавірусу. Найбільше інфікованих у Дніпропетровській, Одеській, Львівській, Харківській областях та Києві. На Дніпропетровщині заразилися ще більш ніж 2 тисячі людей. Найбільше у Дніпрі – 902 людини. На сьогодні отримали 2 дози вакцини проти ковід та завершили повний курс щеплення понад 8 мільйонів українців. В Україні розширили перелік професій, для яких імунізація обов'язкова. Наказ МОЗ набирає чинності 9 грудня. Цього разу мова про працівників підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Також до наказу відносяться працівники установ, закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. Також
працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. «Укрпошта», «Укрзалізниця». На Дніпропетровщині вже 3,5 тисячі дітей щепили від COVID-19. Долучилися до вакцинальної кампанії і студенти Дніпровського транспортно-економічного фахового коледжу. До них приїхала мобільна бригада. Як вакцинують підлітків – далі у сюжеті. Анні Ванді 16 років. Вона навчається на другому курсі на факультеті маркетингу. Каже, вона та уся її родина за вакцинацію від корони. Я порадилася з батьками і вирішила, що буду робити вакцинацію. У мене бабуся з дідусем захворіли коронавірусом і мама настаює на тому, щоб вони також зробили. І моя бабуся зробила, мама, тато, всі із моїх рідних зробили вакцинацію. Підтримує вакцинацію від ковід і сім'я першокурсника Данила Шаповалова. Каже, вдома щеплені усі, окрім його 7-річної сестри. В родині майже всі вакциновані. Я думаю, потрібно, щоб легше приносити болезнь, щоб, ну, в будь-якому випадку, навіть там підросток, не підросток, легше перенести болезнь. Мобільний осередок вакцинації розгорнули у медпункті гуртожитку транспортно-економічного коледжу. Зазвичай тут живуть 200 людей. Нині через дистанційне навчання залишилося щонайбільше 30. Вакцинуємо педагогів, студентів. Стремимося до того, щоб 100% було вакциновано, щоб ми могли навчатися в очній формі, отримати знання, як положено. Усі неповнолітні надавали письмові згоди від батьків. Перед процедурою – обов'язковий огляд лікаря. У зв'язку з такою ситуацією, звісно, желательно вакцинуватися, тому що заболівання дуже тяжелі, протікають тяжело і багато, к сожалению, від нас ушли. Дневной мир, поэтому надо вакцинироваться, надо своє здоров'я підтримувати. Загалом на Дніпропетровщині від коронавірусу вже щепили майже 4 тисячі неповнолітніх. Більш активно до нас пішли батьки щодо необхідності вакцинувати своїх дітей від ковіду. Це діти від 12 до 17 років. Вакцинуємо ми їх, як всім відомо, вакциною Comirnaty Pfizer. На сьогодні це єдина вакцина, яка дозволена для вакцинації дітей від ковіду. Нині на Дніпропетровщині працюють понад 30 центрів вакцинації, більш ніж 200 пунктів щеплення, 120 мобільних бригад. У регіоні вже зробили понад 1 мільйон 800 тисяч щеплень від ковід. Двома дозами вакцинувалися більше ніж 742 тисячі людей. Галина Ізмайлова, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». За наявності ковід-сертифіката або ПЛР-теста пускатимуть у гуртожитки студентів на Дніпропетровщині. Така рекомендація обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій через стрімке розповсюдження коронавірусу в регіоні. Якщо немає жовтого або зеленого документу про щеплення, студенту доведеться їхати додому та навчатися дистанційно. Тепер відповідні рішення мають ухвалити місцеві комісії ТЕБ і НС. Ви ж всі розумієте, що вузи у нас певною мірою всі практично пішли на дистанційне навчання, але студенти, які мешкають в гуртожитках відповідних, вони залишилися в цих гуртожитках. Тобто, якщо ми не будемо спонукатися студентів до самовакцинації, то ми можемо отримати спалах саме епідемічний в відповідних гуртожитках. Тобто, також рекомендувати ректорам навчальних закладів провести відповідні перевірки. У Дніпрі атовці розпочали заняття на безкоштовних IT-курсах. На них бійців навчатимуть тестувати комп'ютерні програми. Організатори кажуть, для одних це можливість покращити знання у сфері IT, а для інших – змінити професію. Детальніше у наступному сюжеті. У ногу з часом у Дніпрі стартували безкоштовні IT-курси для бійців та ветеранів АТО. Слухачів академії вчитимуть самостійно встановлювати сервери, проводити тестування, шукати помилки та недоліки у нових базах даних і мовах програмування. На навчання прийшли 16 бійців, серед них і військовий Сергій Гізатулін. Тема була давно цікава, вирішив спробувати себе, записався, пройшов тестування, пригласили, прийшов з удовольствием. Друг підказав безплатні курси для учасників бойових дій. Думаю, чому б не спробувати себе в цій сфері, так сказати. Сфера IT для військовослужащих – це точно не чужда. Я як сам воєнний зв'язист, непосередньо з цим працюю, ми з цим сталкуємося. Тобто, хочу розширити своє мировоззрення в цьому плані.
Аби отримати змогу навчатися безкоштовно, бійці пройшли спеціальне тестування на знання комп'ютеру. І цей курс розбит на блоки. От, вважайте, що кожен блок – це, як вважайте, новий предмет. Я буду преподавати основи системного адміністрування і сетевих технологій. Я буду розказувати, як дані передаються по сети, які існують там технології, і будемо упор робити, звісно ж, на практику. Такі курси – чудова нагода для хлопців змінити профіль діяльності, а для декого – пройти реабілітацію, каже ветеран Віталій Пепко. Я працював в ізраїльській фірмі розробщиком, також розробляю свої приложення для Android. І от потрібно освоїти тестування, щоб покривати тестами свої приложення. Курс розрахований на півроку, заняття по 3 години двічі на тиждень. Метою даних курсів є соціалізація учасників АТО та членів сімей загиблих, а також отримання ними надання їм можливості отримання нової професії в затребуваній сфері наразі в Україні. Після закінчення курсів слухачі отримують сертифікати та зможуть працювати тестувальниками у компаніях-розробниках програмного забезпечення. Марія Требошенко, Роман Новашин, ФОП Ньюс, телеканал «Відкритий». Вдвічі більше грошей. Розрахунок житлових субсидій у Дніпрі та області в період карантину для червоної зони зберігається на рівні 2020 року. А це значить, що для містян-субсидіантів і надалі діятиме допомога збільшена на 50%. Однак такі пільги лише допоки регіон буде червоний. При цьому органи соцзахисту не вимагають від субсидіантів жодних додаткових документів для переоформлення. Субсидія нараховуватиметься на споживання води, електрики та газу автомобілів. Наразі в регіоні отримують субсидію більш ніж 200 тисяч мешканців. Наприклад, на послугу водопостачання за відсутності гарячого постачання затверджено 3,6 кубічних метрів води. То в зв'язку з тим, що ми в червоній зоні з 1 жовтня, то соціальний норматив становить 5,4, тобто 3,6 збільшено на 50%. Це на прикладі послуги електропостачання, що використовуються для освітлення. Соціальний норматив становив 100 кВт-годин на одну особу, на сьогоднішній день це 150. Економія енергоресурсів і комфортна температура. Дніпро лідирує в Україні за масштабами термомодернізації шкіл і дитсадків. У більш ніж 80 закладах освіти міста утеплили фасади, покрівлю, цоколі, замінили вікна та двері, встановили індивідуальні теплові пункти для регулювання температури у приміщенні. На це витратили понад 12 мільйонів євро. Гроші надали Європейський банк реконструкції та розвитку і фонд Східноєвропейського партнерства з питання енергоефективності. Загалом, за муніципальною програмою, за останні 3 роки енергоефективну модернізацію провели у понад 150 закладах освіти Дніпра. Це нове для нас було, дуже зручне, установлені індивідуальні теплові пункти. І, звісно, стало тепліше, стало комфортніше і дітям, і працівникам, і батькам. Тобто ми дуже вдячні, що ми отримали такий теплий подарунок. Якраз оці заходи, які були впроваджені на об'єктах, вони повинні забезпечити економію за всіма цими об'єктами не менше 30% від базового рівня, який був зафіксований до впровадження енергоефективних заходів. Тож, крім того, що діти отримують комфортні та теплі умови для перебування в цих закладах, місто починає економити значну кількість грошових коштів на комунальних послугах. І якраз оці кошти, які будуть вивільнені, вони направляються на погашення кредитних коштів. Прорвало трубу, впало дерево чи поцупили люк. Тепер про аварійні ситуації у Дніпрі можна повідомляти через чат-бот контакт-сервісу міськради. Раніше такі заявки приймалися на сайті. Наразі чат-бот дозволяє повідомляти про комунальні проблеми через смартфон у Viber або Telegram. Є можливість навіть зробити фото і вказати точну геолокацію. Програму поки запустили в тестовому режимі та в мерії переконані. Чат-бот себе зарекомендує позитивно. Він дозволить профільним службам оперативніше реагувати на комунальні негаразди, а мешканцям буде значно простіше повідомляти про них. Достатньо інформативне меню, де практично перечислені всі види робіт, які оказують сьогодні
департамента ЖКХ. Это отопление, водопостачание, обрезка деревьев, бездомные животные. То есть вы можете в каждом под меню в этом чат-боте оставить свое обращение и получить, либо оставить его, также он перейдет на сайт, либо вы можете всегда в истории своих обращений посмотреть статус этой заявки. А патрульна поліція України запустила в Телеграм чат-бот, який викриватиме наркозбувачів. Бот уже запрацював, тому ним може скористатися кожен небайдужий. Щоб повідомити про закладника чи можливе місце закладки, треба розпочати діалог з ботом, після старту розмови вказати населений пункт, адресу, за якою бачили потенційного наркорозповсюджувача, та детально описати місце. Також чат-боту можна відправляти геолокацію, фото та відео. Після отримання повідомлення патрульні виїжджатимуть на місце та перевірятимуть інформацію. Ми запускаємо платформу, і я ще раз наголошую, що це перш за все платформа комунікації поліції та громади, чат-бот Drug Hunters, за допомогою якої будь-який громадянин може в декілька кліків повідомити нас про те, що вчиняються протиправні дії у вигляді закладок або виявлення закладників. Грибний сезон. Цьогоріч на Дніпропетровщині від отруєння дикорослими грибами померла 9-річна дитина. А щороку у лікарнях Дніпропетровщини опиняються десятки шанувальників тихого полювання. Тож як правильно збирати гриби, де саме і чи варто це взагалі робити – далі в сюжеті. От, і не треба ходити в магазин. Її мати працювала в лісництві все життя і навчила Ліну знатися на грибах. Тепер вона збирає туристичні групи і возить їх на тихе полювання. З вересня, каже, так порадувала більше, ніж сотню людей. Найцінніший – білий гриб, але його можна сплутати з блідою поганкою. А от маслюка завжди впізнаєш. У нього липка шапочка, а під нею – наче губка. Маслюнок не спутаєш ні з чим. У нього ось тут, так от вони виглядять, в принципі, їх всі знають. Если сравнить с рядовочкой, то здесь вот под шапочкой совершенно другое. Ліна навчила збирати гриби й свою доньку, і онуку Мар'яну. Майже усі вихідні вони проводять у лісі на тихому полюванні. Проте дівчинка гриби не їсть, хоча знає, які можна зрізати, а які ні. Коли-то я аж сімейку цілу маслятів знайшла. Вона сказала, що там маслята роблять, ну там по сімейкам, що вони на сонечку завжди вистачать, і що вони нас залишать. А це Олена. Вона менш досвідчена у грибах, тож більше покладається на знавців. Це масльонок старенький, як я. Понятно. Нічого, нормальний. Та що він нормальний? Он... А, ну, ножка, мабуть, да, ножка гнилая. Там, посмотри, не тільки ножка, он все, він червівий, да. Якщо цибулина, що вариться з грибами, почорніла, значить вони отруйні, переказує народні прикмети Олена. Проте, каже, найкраще не брати підозрілі гриби чи ті, які не знаєш. Звісно, страшно. Соблазн есть, конечно, да, хочется именно лесного гриба. Олена Кардаєва приїхала у ліс із сином та чоловіком. Говорить, гриби збирає задля розваги. Їсти їх не збирається, бо минулого разу, зізнається, від них її нудило. Релакс, отдых, природа, погода, останні теплі деньки перед зимою. Вот знайшли вот такі вот зеленушки, вот такі вот, вот. Тритижневе лікування антидотами, печінковими препаратами, переливанням плазми. Далі – жорстка дієта. Такі тортури спіткають усіх, хто отруївся грибами. Щороку у 4-й лікарні Дніпра з півсотні таких пацієнтів, говорить лікар Олександр Михайленко. Найбільше, каже, їх восени. Перші ознаки отруєння – блювання та діарея. Щоб врятуватися, слід вчасно викликати швидку. Ядовиті гриби викликають острову печеночну недостатність. Це найважливіше. Бороться с которой очень сложно. Особенно если больные иногда проводят дома какие-то сутки или еще больше. Найкраще їсти гриби, які купили в магазині, кажуть і лікарі, і представники Держпродспоживслужби. Якщо ж наважилися поласувати дикорослими, слід збирати лише ті, які добре знаєш, в екологічно чистих місцях. У жодному разі не поблизу доріг та не в період посухи, бо коли довго немає дощів, то на отруйний гриб може перетворитися навіть їстівний.
Проварюйте їх щонайменше півгодини, тричі, зливаючи бульйон, не використовуючи бульйон для подальшого споживання. І далі вже будь-які страви з грибів можна зберігати лише в емальованому посуді в холодильнику. А ще слід пам'ятати, що консервовані гриби вдвічі небезпечніші, бо можуть викликати ще й ботулізм. Годувати дітей грибами заборонено. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Олександр Вернегоров. OpenNews, телеканал «Відкритий». Хоч початок листопада потішив нас теплом, та настає час теплого одягу. За прогнозами синоптиків, на Дніпропетровщину насуваються арктичні повітряні маси. Вони принесуть істотне похолодання. Найближчими днями опади не передбачаються. Однак вночі температура повітря впаде нижче нуля. До кінця листопада сильні морози не очікуються. На завтра, 10 листопада, мінливу хмарність без опадів. Північний вітер 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 0 до 5 морозу, в день від 2 до 7 тепла. 11 листопада ще холодніше, теж погода без опадів. Вітер з північного зміниться на східний 5-10 метрів за секунду. Вночі від 3 до 8 морозу, в день від 3 до 8 тепла. Це була остання інформація на цю годину. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, дозвольте собі літати і не зважайте на тих, у кого немає крил.